Це той самий будинок на Орловській, який оповитий легендами. Вірить в них і пан Віктор, який вже понад 40 років живе навпроти містичного дому. Помітив, тут відбуваються незрозумілі речі, неначе якась сила наклала на будівлю закляття. Мені звісно, це в цьому домі ніколи не було на второму етажі заселено, ніколи не було. Постоянно там, ну, говорили дом з привидениями, от і все. І по поводу всіх аварій, які відбувалися на цьому перекрестку, к этому дому все прив'язували. Нелюдно на другому поверсі і зараз, а ось на першому фіранки на вікнах та квіти на підвіконні. Значить, хтось мешкає. Ми спробували дізнатися в господарів, чи насправді страшний чорт, як його малюють. Чи то хазяїв вдома не було, чи то навмисно не відчинили настирливим журналістам. Ті, хто живе з домом стінка до стінки, переконані, містичність будинку гіперболізована. У полтергейст не дуже вірив і наш фотограф Олексій. Однак змінив думку, коли його камера раптом перестала фокусуватися. У нас прямо тут відказує техніка, не хоче фотографувати фотоапарат. От, тому, можливо, тут щось не в порядку. Будинок, де щось відбувається, звели ще на початку минулого століття. За легендою, першим його власником був чаклун. Одного разу в помешканні сталася пожежа. Згорів другий поверх. Разом з ним і господар. Наступні хазяї дім відновили. Однак з тих пір тут стало відбуватися щось дивне. То світло саме вмикається, то хтось тупотить на горищі, то чутно чийсь шурхіт. У 70-х роках минулого століття, аби розвіяти міфи, ось до цього будинку заселився дільничний. Однак прожив тут недовго, лише місяць. Чоловік змушений був визнати, що в домі живе нечиста сила. І вночі на власні очі бачив, як по стінах стрибають невідомі тіні. Коли він виселився, то наказав вікна щільно забити дошками. А ось тутешній мешканець пан Василь каже, то жив не дільничний, а майор. І нікуди він не виїздив, а зовсім навпаки. Жив майор, у нього була сім'я, дочка і син. Йому, виходить, їх застрелили і сам застрелився. І після цього тут були з призраками дома, і це, ну, всякі приключення случаються. Всілякі пригоди, які трапляються, не мають документального підтвердження, каже дніпровський історик Максим Кавун. А тому вся містика більше схожа на місцевий фольклор. Хоча історики не виключають, що в основі легенди лежать реальні події. А ось вірити в них чи ні, кожен вирішує сам. Валентина Мінаєва, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий».